Святого, нехай будуть з усіми вами. І з Духом Твоїм. Сьогодні просим подчас гэтай імши о Божым благословенні для ўсёй нашей парафії, каб мы сапраўды былі годнымі носіць імя хрысціян, наколькі гэта, канешне, магчыма з нашага боку, каб сапраўды мы былі прыкладнай часткай нашага горада, якая бачыць Бога, цэніць Бога, сябруе з ім і таму жыве ў праўдзе. Няхай гэта Бог дасць нам вось такое імкненне да правды і да справядлівасці. Каб мы могли годна скласці найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за наши грахи і занядбання. Спавядаюся Богу всемогутньому і вам, браті і сестри, хто завершує вірні, думкою, словом, вчинком і занядбанням. Моя вина, моя вельми велика вина. Тому прошу найсвятейшую, за що ви Пану молили, усі околоті святи, і вас, браті і сестри, помоліться за мене, до Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог всемогутний, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишині Богу, А на землі спокій, людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, великой хвалы Твоей. Пане Боже, благодарю небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне Единородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління наше, який святиш праворучайся, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищейший, Єсу Христе, з Духом Святим упається. Молимся. Падтрымлівай, Пане, Твоих верных и дары вечной добрынёю тых, кто признает Тебя Створителем и Паном. Обнови даденное им житье и заховай обновленное. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог прозуще веки вечные.
Читаємо книги пророка Ісаї. Так каже Пан Бог: «Сосмаглые, усі йдіть до воду, і ви, які не маєте сребра, ідіть. Идите, купляйте без сребра и без платы за вино и молоко. На во что вы отваживаете сребро за то, что не есть хлеба, а працу свою за то, чем нельга насытиться. Слухайте уважно мене и споживайте добро, и нехай душа ваша тешится туком. Схилите вухо свое и придите до меня. Послухайте, и жить будет душа ваша. И дам вам заповед вечный, неизменная ласка для Давида». Это Слово Божие. Пан насичає нас удосталь. Пан насичає нас удосталь. Пан милосердний і ласкавий, довготерпливий шмат, милостивий. Пан добрий до всіх, і милосердність Його над усіми створеннями Його. Пан насичає нас удосталь. Очі усіх з надії глядять на Пана, і ти даєш їм їжу у свій час. Ти відкриваєш свою руку, і вдосталь насичаєш усю живоє. Пан насичає нас удосталь. Пан справедливий на всіх своїх шляхах, і вірний во всіх своїх справах. Близький Пан до всіх, хто Його кличе, до всіх, хто кличе Його у правді. Пан насичає нас удосталь. Читання послання святого апостола Павла до Римлянам. Брати, кто глушит нас от любови Христа, несчастье, ти пригнет, ти пиросвет, ти холод, ти галеча, ти небезпека, ти меч. Над усім гэтым мы атрымліваем поўную перамогу праз таго, хто полюбіў нас. Бо я перакананы, што ні смерць, ні жыццё, ні анёлы, ні ўлады, ні цяперашняе, ні будучае, ні сілы, ні вышыня, ні глыбіня, ні іншае якое стварэнне не зможа глушыць нас ад любові Божай, якая ёсць у Хрысце Езусе, Пану нашым. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Нехлебованным буде жить человек, але кожним словом, що виходить з уст Божих. Пан з вами. І з духом
Читание Святого Евангелия паводле Матфея. У той час, калі Езус пачуў пра смерць Яна Крысціцеля, ён асобна адплыў адтуль на човне ў пустыннае месца, а натоўпы людзей, пачуўшы гэта, пайшлі за ім пехатою з гарадоў. Выйшаўшы з човна, Езус убачыў вялікі натоўп людзей і злітаваўся над імі і аздаравіў хворых іхніх. Калі ж настаў вечар, ягоныя вучні падышлі да яго і сказалі: «Пустыннае месца гэтае, і гадзіна ўжо позняя. Адпусці народ, каб яны пайшлі ў вёскі і купілі ежы сабе». Езус сказаў ім: «Не трэба ім ісці, вы дайце ім есці». Яны ж кажуць яму: «У нас тут толькі 5 хлябоў і 2 рыбы». Ён сказаў: «Прынясіце іх мне сюды». Пасля ён загадаў народу сесці на траву, узяў 5 хлябоў і 2 рыбы, паглядзеў на неба, благаславіў і, паламаўшы, даў хлеб вучням, а вучні народу. І елі ўсе і насыціліся, і з кавалкаў, што засталіся, сабралі 12 поўных кашоў, а тых, хто еў, было каля 5000 чалавек, не лічачы жанчын і дзяцей. Гэта слова Пана. У гэтым месцы, дзе мы зараз з вами знаходзімся, тут, у касцёле, вельмі часта, пастаянна, можна сказаць, вучыць, заахвочваць, пастаянна мы, як святары, пра гэта падкрэсліваем, пра гэта гаворым, што чалавек не можа жыць без Божага Слова, што чалавеку для таго, каб жыць у ўсёй паўнаце, неабходна увесь час насычацца Словам, которое Бог дае. Што гэта не проста факультатыўна, што можна паслухаць, а можна і не паслухаць, нічога дрэннага не здарыцца. Можа, нічога дрэннага не здарыцца, але і верагоднасць таго, што нешта добрае здарыцца, таксама вельмі нізкая. І таму сёння вось чарговы раз, гаворачы пра неабходнасць гэтага, мы бачым Езуса, які аддаляецца на пустыннае месца, а людзі, якія добра ведаюць, што ім патрэбна ягонае Слова, яны ідуць за ім. Ён пераходзіць у іншае месца, яны ідуць за ім. І это правда, што Езус на тых месцах, апроч Слова, даваў ім яшчэ, напрыклад, аздараўленне, таму што яны прыносілі хворых, і Езус аздараўляў. Сёння мы бачым адзін з найбольш эфектных, можна так сказаць, судаў Езуса, калі ён некалькімі боханамі хлеба і 2 рыбкамі накарміў некалькі тысяч чалавек. Тут, да рэчы, не гаворыцца, што ён размножыў. Проста ён узяў, пачалі даваць, і гэта нахапіла ўсім. І гэта ўсё разам, калі паглядзім, яно можа нам адказаць на пытанне. Мне такое пытанне людзі часта ставяць, таму я напэўна павінен адказаць на яго. Можа, у вас такое пытанне ніколі не ўзнікала, можа, это відавочна, а пытанне гучыць такім чынам. Ці касцёл павінен гаварыць пра зямныя рэчы? Ці ў касцёле павінны гаварыць пра нашы грамадскія адносіны, пра палітыку? Ці касцёл мае права ўмешвацца ў тое, што такое зямное? Вось гаварыце пра сваіх анёлкаў, пра божаньку і так далей. Мы гаворым пра гэта. Але ці можа касцёл гаварыць пра тое, што вельмі такое зямное? І паглядзіце, што сёння Христос робіць. Ён не проста ім дае слова, ён не проста расказвае ім пра Айца. Ён бярэ і корміць іх хлебам. Гэта вельмі зямная справа. І калі для людзей хлеб вельмі важны, то Езус бачыць, што ім патрэбен гэты хлеб. Што тое, што будуць заўтра есці твае дзеці, гэта пытанне не пустое.
Не толькі, што яны заўтра пачуюць пра Божую любоў, пра дабрыню, пра супакой у свеце, пра тое, што трэба быць харошымі, праваджаць адзін другого. Гэта ўсё маральныя прынцыпы, которые вельмі патрэбныя. Але што мы будзем заўтра есці, гэта таксама патрэбная рэч. З чаго заўтра будзем, за якія грошы будзем купляць, напрыклад, лекі на пенсію, гэта таксама вельмі патрэбная рэч. І таму, калі хтосьці гаворыць, няхай касцёл не мяшаецца ў палітыку, і такім чынам, вось такім танным спосабам пробуюць закрыць рот касцёлу, гэта дыверсія. І гэта проста спроба маніпулировать правдой, потому что касцёл там, где человек. И когда касцёл будет просто говорить про небесные якісь речі, идеальные просто, это безумовно, это надает сенс нашему життю, надает сенс нашей працы, потому что мы весь час говорим про любовь, про пробачение. И когда человек має кого любить, то он має тоді сенс для кого працювати. Коли чоловік має ворога, то має кому пробачати. І це все вельми потрібно. Але сьогодні Єсус бере хліб як вельми жанную речаїсність. І ми, як католики, як християне, не можемо думати тільки в таким ключі, що хоч у мене все є, у мене все нормально, ніяка там пенсія, ніяка зарплата, мізерна, то мізерна, але ніяка, так скажем, стабільність є. Треба поглядати так само, що не ва ўсіх у гэтым грамадстве ёсць. Ёсць мноства такіх рэчаў, на якія мы не можам проста гаварыць і ай, ціха маўчы, будзь разумны. Потому што гэта залежыць будучыня, вось тое, што мы сёння робім, што мы сёння гаворым, ад гэтага залежыць будучыня не толькі твая, але таксама тваіх дзяцей і внукаў. Наступную нядзелю будуць выбары прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. І каталіцкі касцёл ніколі не скажа, за якога кандыдата галасаваць канкрэтна. Таму што у каталіцкім касцёле людзі свабодныя. І кожны чалавек можа выбраць нават ідыёта. Ніхто яму гэта не забароніць. Што кожны чалавек можа выбраць менавіта то, хто яму падабаецца, нават калі ён можа эмацыянальна не падыходзіць на прэзідэнта. І ніхто, ні адзін святар вам не скажа, галасуйце там за того ці гэта. Але мы, як святары, будзем гаварыць, што трэба, каб у нас быў такі прэзідэнт, які будзе клапаціцца пра тое, каб сем'і заставаліся ў нашай краіне, маладыя. Каб ім хацелася жыць у Беларусі. Трэба нам такі прэзідэнт, каб моладзь не думала, вот хутчэй закончыць універ і сваліць адсюль, прабачце за слово. А я такіх слоў сёння вельмі шмат чую ад моладзі. І нам патрэбен такі прэзідэнт, который будзе паважаць свой народ, ягоную гістарычную спадчыну. Няхай гэта не гучыць, можа, з вялікім пафасам, але калі не будзе ў нас нашай мовы, калі не будзе яна падтрымлівацца з боку дзяржавы усякімі спосабамі, да такой ступені, што калі я прыходжу ў райвыканкам і гавару, што я хачу, каб справаводства, з якім я звяртаюся да мяне, і калі мяне чыноўнік гаварыў па-беларуску, і калі чыноўнік па-беларуску не ўмее гаварыць на дзяржаўнай мове, значыць, ён профнепрыгодны. Такі чыноўнік не мае права працаваць ва ўладзе, калі ён да мяне грамотна не можа сказаць па-беларуску. Нам трэба такі прэзідэнт, который абароніць гэта. Ні адзін з цяперашніх кандыдатаў хутчэй за ўсё гэтага не абяцае. А для нас гэта адзін з такіх фундаментаў, што калі не будзе нашай мовы, не будзе і нашай краіны. І таму трэба шукаць такога кандыдата, который найбольш верагодна зможа нам даць. Бо для нас, беларусаў, гэта вельмі важна. Трэба шукаць такого кандыдата, который скажа, што забивать зачатых дзяцей у абортах это недопушчальна. Што забивать, напрыклад, шпрыцом старого чалавека, якога ўжо дорага лячыць, это недопушчальна. Это нам трэба выбраць такого прэзідэнта, который скажа, што сям'я это саюз мужчыны і жанчыны. Толькі так і ніяк інакш. Нам трэба такі прэзідэнт.
Кожен з нас, християн, повинен иметь усумление выбрать не просто эмоционально, что мне там нехто подобается, нехто не подобается, что я когось боюсь, а когось не боюсь. Тут треба вельми разумно все различить, подумать 3 рази. І справді у сумлінні думати не тільки про те, що мені добре чи треба, але думати про тих, хто живе навколо тебе. І сьогодні Христос якраз, коли приходить, коли бачить цей натовп людей, які його слухають, і він, звісно ж, перед тим, як роздав їм хліб, він дав їм слово. Він говорив про любов, про пробачення, про те, як клопотились один про другого. Але він так само дає хліб, як образ того, що у хлібі Бог, як бицем би, передає нам життя. Ми отримали хліб від Бога. Звісно, ніхто скаже, що я хліб купив у храмі. Можна і так підходити до цієї справи. Але в кончатковому виніку і так, все, що ми отримуємо в цьому житті, ми отримуємо від Бога. Це Він дає життя. Це Він дає сенс життю. Ущо від Його. Само життя і Його серце. І сьогодні, коли ми глядимо на наш народ, ми повинні молитися, як ми поважали один другого. Як ми справді знайшли такого президента, який буде з повагою ставитися до людей, яким служить. Як він пам'ятав, що Христос говорив про владу в Євангелії колись, що серед королів, царів этого світу буває так, що вони володарять і підпорядковують народ свій собі. І Христос сказав апостолам, нехай не так буде серед вас. Коли хтось серед вас хоче бути першим, нехай стане слугою усіх. І по Євангелію, по нашій християнській вірі, той, кому ми доручаємо владу, це той чоловік, який покорно говорить, я всього тільки слуга. Я прийшов як служитель, нікому не служив. Так говорив Христос, той, який з'являється владаром владарів і королем усіх королів. І треба добре приглядеться, хто підходить на роль того, як бути не владаром, а слугою. Тому що, мої дорогі брати і сестри, самі глядіть, ви самі повинні зауважити, який кандидат більш підходить для нас, християн, для нас, католиків, у праведності. І сьогодні вельми важливо, як звернути увагу, що ми вже у шмат, яких наша земля пережила шмат різних владів. І були влади, які говорили, що католики – це єресь. Були такі, що закривали костел, ламали крижі. І ось треба бути уважливим, у кого такі замашки зостаються. І коли у кого такі замашки є, вони не підходять. Потому что для нас ведь важно, как иметь святое место, где мы прийти в костел и могчи слухать Божие Слово, могчи набираться сенсу, для чего мне треба любить, для чего мне пробачать. И нельзя допустить, как вернулось то, что уже было. Нельзя допустить, как мы снова наступили на те же самые грабли, на те самые историчные помилки, які наш народ уже проходит. Тому думайте самі, вирішайте самі. І вельми важливо, як ми зараз слухаємо це слово, наповнялися надією в першу чергу, наповнялися таким спокоєм, тому що самое важное, что нам потрібно, это слово, которое натхняє, слово, которое дає сенс. Оно у нас є в любому розкладі. Навіть коли нам хліба не буде копати, навіть коли пенсії не буде копати, Бог все равно у нас остается. Этого никто нас не забирает, и от этой Божьей любови никто и ничто николи нас не отлучит. Отсутность свободы цієї наявності, Бог буде все равно у нас. Але ж Бог хоче, щоб ми не тільки духовні коштовності мали. Бог вельми хоче, щоб ми чисто по-человечі і по-земному жили достойно в цьому світі нашої країни. Амінь.
веру в единого Бога, Отца и Сына, Бог чакає наших щирих молитв, тому праз посредництво Єсуса Христа вознесем до нашего небесного Отца супольные молитвы. Молимся за святий католицький костел, как он верно обвещал людям добрую новину и закликал их до навертания. Тебе просим. Молимся за нашу родину, как она жила у спокою, згоді і у пошануванні правого кожного чоловіка. Тебе просим. Молимся за тих, хто терпить за недугу недохопу любові, как вони спознали у своїм житті безмежную любов Бога Отца. Тебе просим. Молимся за дітей, які приступили у гэтым годзе до першей святой коммунии, как они постоянно поглубляли свою едность с Иисусом Христом. Тебе просим. Молимся за земляробов нашей Вітчини, как, користаючись пленом их праці, народ оказывал им свою повагу и удячность. Тебе просим. Молимся о Божьем благословении для Мелании подчас поступления, а так само подрыхтовцы до экзаменов. Тебе просим. Молимся за померлых, особливо за померлых семьев Коляда, Явидович. Прими, Боже, их у свое вечное владарство. Тебе просим. Молимся за нас тут собраних, как мы умели святковать неделю, День Пана, присвячаючи наш час Богу и ближним. Тебе просим. Всемогутный Боже, от Тебе походит всякое добро. Умацуй нашу веру, как мы были мужными вызнавцами Твоего имя, праз Христа, Пана нашего. Аминь. Amen.
для Тебе вечным даром. Праз Христа, Пана наша. Пан з вами. І з духом Твоїм. Угору серце. Узношуй їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, всемагутны, вечны Божа, праз Христа нашага Пана. Ён сваім нараджэннем з Дзевы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём, сваёй мукаю знішчыў нашыя грахі, паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а ўзыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вершинах, благословенный Твой, кто приходит в имя Пана. Осанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус увасрос і спаслаў на апостолаў Духа Святого, праз Христа просім Цябе, всемагутны Божа. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чараем Твоего преступления. Успоминаючи смерть і з мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що учинив нас угодними стоять перед Тобою і служить Табе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всім свете. Удоскональ его в любові разом з Папом нашим Франтишком, біскупом нашим Тадеушем і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надійному воскрешенні, і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтага світу, і дозволь їм убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, у едности с Найсвятейшей Богородицей Панной Марыей, со святыми апостолами и усими святыми, якія спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже, Ойче всемогутный, у едности Духа Святого вся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Аминь.
хвалимо Духа Святого, який нас учинив дітьми Божими. Тому осмеливаемся до Бога казать: Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам долги наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в искушение, а избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, избавь нас от всякого злого. Дай ласкаво упокой у дни наши. Да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были заущоты вольны от греху, и захованные от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, и приисть избавца нашего, Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завщоти буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Свет
Помолімся. Боже наш Ойче, отуляй неспинною опекою усіх, кого Ти обновляєш небесним сакраментом, не отмовляй им у своей допомозе и учини водными вечного збавления. Раз Христа, Пана нашего. Аминь. Великий дякую за кожну ахвяру і допомогу на користь костьола і кляштара. Дякую всім, хто на гэтым тижні доглядав квітки і прибирав територію навколо костьола. Нехай за учинене добро знагородить вас Пан Єсус і святий наш Отець Франтішек Асійський. У авторок після вечірньої імши набоженства до Святого Пива у середу о 17-й годині сердечно запрошуємо на адорацію у інтенції нашої Айчини об супокої і справедливості у Білорусі, особливо на час виборів і лічення голосів так само. Нехай Бог допомагає нам у этом, тому повинні зачаротитися на этом тижні. У середу вельми запрошуємо на 17 годин, будемо молитися у інтенції Білорусі. У четвер о 17 годині, як звичайна вечірня імша, перед вечірньою імшою адорації Найсвятейшого Сакраменту. Починається від адорації о 17 так само. На этом тижні відзначаємо 4 жнивня в авторок успомін святого Яна Марії Віянея Святара, 6 жнивня у четвер свято перемінення Пана, 8 жнивня у суботу свято святого Домініка Святара. Пропонуємо заущоди о 10 годині в неділю трансляцію Святої Мши на нашому YouTube-каналі. Есть так само на гэтым тыдні невялікі зворот старшыні конференції католіцких біскупів Білорусі митрополита Мінська-Могилёўскага арцыбіскупа Тадеуша Кондрушевича з нагоди виборів президента Республіки Білорусь. Супокой і добро Тебе, Білорусь! Дорогие свойчинники, вітаю вас словами девізу служення святого Францішка Асійського «Супокой і добро». З кожним днем ми наближаємося до виборів президента нашої країни. Сьогоднішня виборча кампанія проходить у складаній соціально-політичній ситуації. Натурально, що перед виборами повстає питання, за кого голосувати. Паводле принципу соціального вчення, Костьол не отоясамлюється ні з якої політичної сили і у відповідності з білоруським законодавством не виконує політичних функцій. Не виконує функцій, не значить, не дійничає в політиці. Костьол такий, як інститут. Але Костьол у політиці можуть і обов'язані удільничати католики. Шведские католики, звичайно, вы громадяне Республики Беларусь. Тому католиков не менше право, а ми ж частка костьола, чим у всіх інших. Тому це так само треба мати на увазі. Костьол служить усім людям і тому не може виказуватися за того чи іншого кандидата. Однак разом з тим Костьол нагадує, що уділ у виборах з'являється проявленням відказності і сталості у будуванні будучині нашої країни. Великий грех, коли хтось говорить таким чином. Я не побоюсь этого слова, это великий грех, коли хтось говорить, і так за нас усе вирішено, не пойду голосувати. І так за мене вже голос віддали. Таким чином ти докладно даєш голос за того, за кого ти не хочеш голосувати. Коли так говориш. И игнорировать выборы, свой громадянский обовязок, это так само грех супроть Айчини. Пам'ятаєш 4-ю заповідь «Шануй батька і маті своєго». Це не тільки про батьків фізичних, це так само про батьківщину. Тому не любить Білорусь – це великий грех, не попатиться по ней. Яна залежить, однак разом з тим Костьол нагадує, що уділ у виборах з'являється проявленням відказності і сталості у будуванні будучині нашої країни. Яна залежить від нас. І сьогодні ми її вибираємо. При этом вибор повинен здійснятися не під впливом емоцій,
дітогледжання, але й взяти під увагу їх відносини до соціального вчення Костьола і до огульночоловічих коштовностей, а так само моральних принципів, які незмінні і тому не підлягають обміркуванню і зміненню. Передусім варто звернути увагу на підтримку інституту сім'ї і пошану до її як єдиного і нерозривного союзу мужчини і жінки з метою сумісного життя, народження і виховання потомства, на оборону Божого дару життя від зачаття до натуральної смерті, на свободу віровизнання, на клопот про соціальну справедливість, на недопущальність аморальної діяльності і до тих подобних. Пандемія коронавірусу, яка обринулася на нас ніби гром з ясного неба, стала імпульсом до ліпшого асенсування так само інших епідемій, яких немало в нашому громадстві. Сьогодні з епідеміями можна порівняти економічний кризис, соціальну і політичну нестабільність, гріховне життя і інші нездорові прояви. Усі вони взаємозв'язані, впливають одна на одну і у виніку відбиваються на усім громадстві, що веде до напруженості в їх. Ті може наша синявока Білорусь бути єдиною сім'єю, у якій усі люблять і поважають один одного. Ті ми, сини і дочки одної маті родини, можемо бути одно одним, бачити одного одним своїх братів і сестер. Ті здольні ми досягнути таких жаданих единства і згоди у нашому громадстві. Рецепт этого знаходиться у золотим етичним правилі релігійних і філософських учень Заходу і Сходу, яке лежить у основі усіх сусвітних релігій. Не роби іншим того, чого не жадаєш собі, і поступай з іншими так, як хотів би, щоб поступали з тобою. Это видовожно-духовный стандарт и способ взаимодействия для мирного суіснування різних міркувань. У льосовизначальний час нашої історії і у ім'я щасливої і мирної будучині Білорусі передвиборча кампанія і самі вибори повинні відбуватися у духу взаємоповаги до опонентів со свободним волевиявленням народу для огульного добра нашого громадства. Нехай опекунка Білорусі, Божия Мать Бусловська, випросить у Бога такую потребную нашему народу ласку взаємної любові і поваги до кожного чоловіка, щоб у разностайності будувалося единство, як учить святий Папа Ян Павел II. Супокой і добро тобі, наша батьківщина Білорусь. З молитвою і благословенням арцебіскуп Тадеуш Контрущевич, митрополит Мінсько-Могилевський, старшиня конференції католицьких біскупів Білорусі, Мінськ, 31 липня 2020 года. Вот. Еще таки одна маленькая увага, уже не буду вас смотреть более. Когда хтось из вас, дорогие браты, сестры, католики, будете находиться у передвиборчої комісії, де що лічить голоси, або, наприклад, на вас тиснуть на праці, що йди голосуй дотерміново. Пам'ятайте, що ви маєте право, і не тільки право, але й обов'язок заховувати в першу чергу Конституцію. И когда загадное начальство не сгодное с Конституцией, вам то есть говорят дописывать голосы, эти голосовать термины, вы имеете право протестовать это в законный порядок. И тому будьте уважливы, католик – это той, который знает себе цену, это не той, который стулил в уши и будет терпеть. Католик – это Божие дитя, Божий сын. И треба знать себе цену и не дозволять на такие речи. Жадаю вам супокою и добра. Всего доброго. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокоя Христа. Дякую вам.